Маємо наступного гостя Олексенюка, народний депутат Європейська Солідарність. Вітаю вас, пане Олеже. Сьогодні була інформація про те, що суд нарешті арештував активи такого собі Курченка. 8 років пройшло. От там є ще що арештовувати? Що з тим майном далі буде? Я переконаний, що результат для майна зрадників України має бути один: конфіскація в дохід української держави. І це стосується і Курченка, і тих, хто разом з Януковичем грабував Україну і втікав з України. І це стосується всіх тих доморощених зрадників, кремлівських кротів, які і зараз проявили себе, і якими повинні займатися зараз правоохоронні органи. А з тим майном, яке зараз Україна вилучає, ми щойно з Кірою Рудик говорили, от з тим майном, яке зараз Україна вилучає, європейські країни вилучають, гроші, які ми можемо отримати гіпотетично, вони складні для нас юридично? Чи це залишається в юрисдикції країн, які ці гроші і активи арештують, а ми можемо отримати в сухому підсумку, скажімо так, чисті активи, там, не знаю, у вигляді грошей, золота або чогось іншого, я маю на увазі не ми, а Україна як держава? Безперечно, що передовсім це стосується тих країн, які сьогодні прийняли рішення про арешт майна. Я переконаний, оскільки весь західний світ, а саме ці країни сьогодні приймають рішення стосовно вилучення чи поки що арешту майна країни-агресора, буде діяти виключно в правовому полі. Тобто точно буде суд, точно будуть судові рішення, і тільки тоді Україна отримає, я думаю, передовсім активи, які будуть отримані в результаті відчуження такого майна, а не саме майно. Але навіть якщо Україна отримає таке майно, то я переконаний, що далі повинен бути прозорий конкурс, прозоре відчуження і тоді передача уже в дохід української держави коштів, фінансових ресурсів. Нам ж не потрібні їхня нерухомість, чи нам не потрібні їхні якісь інші активи. Нам в першу чергу потрібна компенсація за ті збитки, які московити несуть для нашої держави. Нам потрібне відшкодування для тих людей, які сьогодні терплять наслідок московської агресії, наслідок знищення наших домівок, нашої інфраструктури. Тому мова йде не про те, щоб мати якийсь будиночок чи мати якийсь кусок труби чи ще чогось. Мова йде про те, щоб мати можливість тут в Україні відбудовувати і компенсувати людям ті втрати, які завдали рашисти. Репарації взагалі тоді від Росії добровільні, на ваш погляд, можливі, чи тільки виключно в такий спосіб, от як ми зараз про це говоримо? Арешт рахунків, арешт майна, вилучення на користь України? Репарації можливі тоді, коли Україна в цій війні переможе і коли за результатами війни буде укладена угода, яка буде передбачати репарації. Добровільно московити ніколи не підуть на будь-які виплати і розраховувати на це точно не приходиться. Навіть якщо вони припинять війну, навіть якщо внаслідок санкцій вони заберуть свої війська з території України, добровільно вони ніколи не будуть погоджуватись на репарації. Репарації можуть наступити тільки внаслідок військової перемоги України. Якщо говорити зараз про нинішню ситуацію економічну, на ваш погляд, наскільки доречно проводити приватизацію в Україні? Чи допоможе це суттєво зараз наповнити бюджет? Знаєте, ми не тільки голосували у сесійній залі, ми як фракція Європейської Солідарності проти цього абсолютно безглуздої пропозиції зараз в період війни відчужувати основні засоби, займатися приватизацією. Ми, окрім того, що не голосували за це рішення, ми активно протестували в залі проти прийняття такого рішення. Тому що, мені видається, це просто чергова корупційна схема. Це бажання того, хто сьогодні може розпоряджатися українським майном, приватизувати, прихватизувати і щось для себе, відповідно, відірвати якийсь власний кусок. Точно держава, яка дбає про ефективне використання своїх ресурсів, не буде займатися приватизацією у період війни. Оце не приватизація, це велике грабівництво, яке зараз може насуватися на країну. Ми вже пройшли крадівництво, ну а тепер це буде такий собі грабіж чи пир під час чуми, як про це говорять. Ми були категорично і ми є проти цього категорично. Хоча, напевно, ніхто більше від Європейської Солідарності не є прихильником ринкової економіки, ринкових механізмів і механізмів прозорості. Але грабувати країну
це не наша дорога, і ми цього не дамо робити. Дякую вам. Спасибі, пане Олеже. Олексій Нутка, народний депутат Європейської солідарності, говорили про перспективи приватизації, про те, власне, як можемо повертати гроші за кордону, які арештовують не тільки гроші, а й активи, які арештовують країни Заходу, для того, щоб, власне, в санкційному цьому порядку відшкодовувати яким чином Україні можливості на відбудову і інфраструктури, житла, власне, економіки.